Доброго дня, дорогі і рідні вінничани. Мені надзвичайно приємно сьогодні бути присутнім серед вас на такій надзвичайно теплій, хорошій події. Сьогодні ми в Вінниці відкриваємо школу. Школа, яка побудована по самим сучасним стандартам, яка вже сьогодні прийме наших найкращих, найрозумніших, талановитих дітей. Можу сказати, що 5 років минуло дуже майже швидко, і ця школа є, напевно, і символом того, що Вінниця розвивається. Але я пам'ятаю 2015 рік, коли ми спілкувалися з Сергієм Анатолійовичем, він мені сказав: ти знаєш, буду будувати школу. 15-й рік. Страшенна ситуація в країні. І в економіці, і в фінансах. Але він прийняв рішення її будувати. І, звісно, ми запровадили децентралізацію, ми дали можливості залишати більшу частину коштів на місці. І я мріяв це зробити, коли був міським головою. Для мене це була величезна честь очолювати таке прекрасне, славне місто Вінницю. І ми врешті це зробили. Тепер головне, щоб це ефективно використовувати для того, щоб таких шкіл по всій країні, по нашій області з'являлося більше і більше. Нові садочки, нові школи, нові дороги, нові підприємства. Все те, що робить життя кожної людини комфортним. Але сьогодні свято 1 вересня. Це початок нового навчального року. І я хотів би сьогодні сказати надзвичайно теплі і щирі слова по відношенню до наших дітей. Ми маємо сьогодні дуже багато різноманітних обмежень. На превеликий жаль. І це незвичне сьогодні 1 вересня. І надзвичайно важливо отримати якісні знання. Але найважливіше – щоб ви всі були здорові, щоб оця хвороба, яка є в суспільстві, да, в світі, щоб вона нас оминала, оминала кожного з вас. Хочу побажати успіхів прекрасному колективу. Хочу сказати про те, що освіта має бути для влади будь-якої одним із головніших пріоритетів. Це не тільки наше майбутнє, а це і наше сьогодення. Тому треба дбати про вчителів, дбати про наших дітей, дбати про те, щоб вони приходили в такі прекрасні сучасні школи, і дбати про те, щоб наше майбутнє було таким, як ми його заслуговуємо. Тому ще раз сьогодні хочу подякувати будівельникам. Це саме об'єднання сьогодні можливості і місцевої влади, бізнесу, держави, для того, щоб разом будувати такі прекрасні об'єкти. І беззаперечно, хочу сказати слова вдячності Сергію Анатолійовичу за те, що він в такий непростий час прийняв рішення, і ми бачимо результат цього рішення. Тому добрий час, вам гарних успіхів у навчанні, всім міцного здоров'я і будьте щасливі. Дякую.